В Україні триває весняний призов та відбір на військову службу за контрактом. Лише у Тернопільській 44-й артилерійській бригаді відкриті близько 800 вакансій. Саме зараз є можливість служити в Нацгвардії і в престижних прикордонних військах. Обласний військовий комісар розповідає, після укладення контракту військовослужбовець отримує одноразову грошову допомогу. Солдати отримують 8 мінімальних заробітних плат. Окрім того, військовослужбовці мають пільги при вступі до вищих навчальних закладів. На сьогоднішній день абсолютно можливість скористатися цим заходом є, тому що вищі військові навчальні заклади або факультети військової підготовки здійснюють абсолютно безкоштовно відбір курсантів в ці свої навчальні заклади. Хотів би більш детальніше зупинитись. Умови відбору, однозначно, це повинна бути здорова людина. Друге, вікова категорія – це від 17 до 21 року. Це якраз от ті люди, які закінчили школу, або там пару років пройшло після закінчення школи, і вони все ж таки мріють отримати вищу спеціальність. І для тих, хто звільнився з лав Збройних сил, це ті, які відслужили строкову службу або служили в зоні АТО, значить для них вікова категорія збільшена до 23 років. Ті, хто відслужив строкову службу або був у зоні антитерористичної операції, можуть подавати документи у вищі навчальні заклади. У військкоматі радять не зволікати, адже термін подачі триває до 20 червня. Зазначимо, що на сьогодні Збройні сили України є найбільшим роботодавцем в області. Водночас у військових за контрактом середня заробітна плата більше 8 тисяч гривень.